Щодня у пастку шахраїв потрапляють сотні громадян. Більша частина з них – літні люди. Їм пропонують поміняти старі гроші на нові, придбати дешеву техніку, ліки, перевірити лічильники, дати хабаря за звільнення родича та інше. Пропозицій багато, а результат – один – обман і втрачені гроші. Чому люди дозволяють себе ошукати? Простої відповіді не існує. Однак є основні правила, що допоможуть уникнути обману. 5 правил захисту від шахрайства. 60+. Поради розроблені для людей у віці. Радимо подивитися це відео разом з ними та обговорити важливу тему. Правило номер 1. Мій дім – моя фортеця. Англійська мудрість. Кожен повинен відчувати себе вдома у цілковитій безпеці. Тільки вам вирішувати, хто може переступити поріг вашого будинку. І якщо привітні незнайомці кажуть, що прийшли звірити показники ваших лічильників, не поспішайте відчиняти їм двері. Вони можуть виявитися пройдисвітами. Поки один відвертатиме вашу увагу розмовами, інший вкраде ваші гроші. Правило номер 2. Ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі. Англійська приказка. Як і в прикладі з повіркою лічильників, одного разу незнайомці можуть постукати у двері та запропонувати товари за вигідними цінами. Однак замість електронного тонометра або набору кухонних ножів ви ризикуєте втратити всі свої заощадження. Або придбаєте неякісний товар за ціною, що значно перевищує його реальну вартість. Правило номер 3. Безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Маргарет Тетчер. Люди схильні вірити в добрі наміри інших, а надто коли нам обіцяють легкі гроші. Однак, як показує практика, у житті нічого не буває просто так. За все доводиться платити. Якщо раптом невідомі вам скажуть, що гроші застаріли та їх не прийматиме жоден магазин та банк, а в обмін на старі купюри дадуть конверт з новенькими гривнями, знайте, це 100% шахраї. Інший варіант обману – обміняти ваші гривні на їхню валюту. Причому швидко і за вигідним для вас курсом. Повірити у таке складно, чи не так? Тож і ви не вірте. Правило номер 4. Умій сказати, умій і змовчати. Українська приказка. Йдеться про правило не відповідати на запитання невідомих про ваше життя чи особисту інформацію. Це стосується, зокрема, запитання про банківську картку. Усі цифри, що на пластиковій картці – це ваша таємниця. Паролі до неї, будь-які кодові слова та СМС-повідомлення від банку є секретними даними, що повинні знати тільки ви. Телефоном такі відомості банк не запитує. Якщо виникають проблеми, пов'язані з карткою, звертатися потрібно до офісу фінансової установи. І ніяк інакше. Там вам допоможуть розібратися. Правило номер 5. Вір очам, а не вухам. Мудрість. Ще один різновид обману, коли вночі або рано вранці телефоном повідомляють про біду, що сталася з рідною людиною. Зазвичай кажуть від імені сина або онука, які нібито потрапили або до поліції, або до лікарні. Невідомі, які називають себе поліцейськими чи лікарями, пропонують свою допомогу. Звісно, за винагороду. Чи то визволити з поліцейського відділу та закрити кримінальну справу, або передати гроші лікарям через кур'єра. Вартість допомоги різна – від тисячі до кількох сотень тисяч гривень. Порада тут одна – не вірити жодному слову та класти слухавку. Хвилюєтеся за родича, зателефонуйте йому та поцікавтеся його справами. Не відповідає? Наберіть його друзів чи знайомих. Поради. Отже, що варто пам'ятати кожному з нас та яких правил слід дотримуватися? Не довіряйте словам незнайомців, які обіцяють вам допомогу або пропонують дешеві товари. Не впускайте чужинців до оселі або негайно обривайте з ними розмову, якщо спілкуєтеся телефоном. Якщо у вас вимагають гроші або виконання інших дій, обов'язково запам'ятайте номер шахрая та негайно телефонуйте до поліції. Повірку та ремонт лічильників газу, води, електроенергії і тепла виконують тільки підприємства, що надають комунальні послуги. Контролери зобов'язані завчасно попередити про заплановані роботи та пред'явити документи.
Якщо вам телефоном кажуть, що хтось намагається зняти кошти з вашого банківського рахунку, не поспішайте виконувати чужі настанови. Не телефонуйте на незнайомі номери, зазначені в СМС-повідомленнях. Запам'ятайте, в СМС від банку вам ніколи не запропонують набрати інший номер телефону. Тим більше вночі, коли фінансові установи не працюють. Ніколи і нікому за жодних обставин не розголошуйте дані вашої пластикової картки. Будьте обережними у своїх діях і рішеннях. Радьтеся з тими, кому найбільше довіряєте. І нехай нові знання будуть вашим надійним захистом від обману.